Доброго вечора вам. Дякую, Павло, що змогли з нами спілкуватися сьогодні. Поговорити хочемо про все, що стосується аграріїв, аграрного бізнесу в межах України і за його межами, тому що ваш холдинг має досвід роботи і за межами України. В тому числі 81 тисяча гектарів обробітку землі має агровіста, 353 тисячі тонн – це потужності зерносберігання вашого холдингу. Ну, якщо узагальнити, то ви в топі двадцятки найпотужніших агропромислових холдингів України. Про баржу забула сказати. Це була ціла подія. Ну, про неї ми поговоримо окремо. І електростанції. А, і електростанції. І цукровий завод. Про це цілих 43 хвилини. Зараз про все розкажемо. Да. А тим часом скажіть про головне, про що турбується, мабуть, кожен українець, незалежно від того, в якій галузі він задіяний, це про врожай. Бо від цього залежить і, ну, якби наша кишеня людей, які не працюють в агросекторі. Добрий вечір. Дуже дякую вам, Анастасія, за запрошення. На передодні професійного свята Дня працівника сільського господарства. Я хочу сьогодні привітати вас і всю студію з вашим професійним святом, з Днем телебачення, радіомовлення. Тому про врожай, якщо говорити, ми здається, що якщо добрий врожай, то це буде і забезпеченість країни зерном, і будуть низькі ціни, але ми на сьогодні живемо на такому глобальному світі, що сказати, що Україна є на сьогоднішній день самостійною і забезпеченою, так не можна. Скажімо, попередній рік у нас загальний обсяг технічних і зернових культур Україна виробила близько 86 мільйонів тонн. В цьому році ми прогнозуємо, що це буде 110-115 мільйонів тонн. Тобто на 30%, навіть там більше, зростання. І здавалося, все повинно здешевшити, але люди бачать, що воно все тільки дорожче. Тому що Україна є експортно орієнтованою, і продукція масово експортується, і ми не можемо, як виробники, це ж не наше, він не тільки від нас залежить, дорожчає не тільки сільхозпродукція, а і дорожчає ті ресурси, які ми використовуємо. Тому от ми на сьогоднішній день маємо значне збільшення врожаю, практично рекордне за історію незалежної України. Цього року. Я думаю, що цього року це буде рекордний обсяг і в усіх напрямках, як ранніх зернових, пшениці, хліба, так і пізніх зернових, кукурудзи і соняшника, так і технічних, цукрового буряку. Україна досягає там значних показників в порівнянні з попереднім роком за всю історію незалежності. Такий подарунок до 30-річчя, да, держави? Так, да, я думаю, що сільхозвиробники проробили дуже значну роботу цього року, щоб компенсувати збитки попереднього і подарувати Україні. Але про здешевлення, мабуть, важко буде говорити. Сподіваюся, що хороші новини теж будуть протягом 43 хвилин, поки будемо спілкуватися. Про те, як формується безпека продовольча і хто нею має займатися. Цікава ваша думка. От зараз ви сказали, що врожай дійсно класний, такого ще не було за час незалежності. Але при цьому говорити про те, що, скажімо, там продукти в магазинах стануть доступнішими, ми не маємо підстав. Чи може держава, навіть попри те, що ми залежні від газу, від там, не знаю, добрив, від багатьох і зовнішніх чинників, чи може держава всередині регулювати все-таки ціну, хоча на якісь там позиції там топові для споживача? І чи повинна вона взагалі це робити? Це дуже давня дискусія серед економістів. Чи повинна держава втрачатися, чи це повинна бути чиста риночна, ринкова економіка? Органічна. Так. Є навіть наукове поняття в економіці – це чиста ринкова економіка, да, і економіка, яка з елементами управління держави. Тому важко сказати. Головна функція держави – це забезпечувати безпеку громадян і стабільність розвитку, і законність, і порядок. Тому, от, мабуть, держава повинна реагувати на якісь значні зміни в ситуації. Так було з ковідом. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що вакцини вони безкоштовні, а їх ніхто не купує за свої гроші. Держава втрутилась, держава якби зробила крок і вирішила це питання. Так повинно бути і з продовольствием, тому що це продукти першої необхідності. Ну, нам хліб і до хлібу повинно в першу чергу, а потім уже вакцини. Тому тут це питання, знаєте, вакцина – це здоров'я. Для мене це десь рівнозначно. Без води людина може прожити там тиждень, да, без хліба може два тижні, да, без вакцини, не знаю.
Питання спірне на сьогодні. Перебила вас. Отже, повертаємося до того, що все-таки держава регулятором повинна бути, як ви гадаєте? Так, повинна. Чи можна бути регулятором всередині регіону? От зараз говоримо про Кіровоградщину. Це важко. Говорити про закриту економіку вже, мабуть, сьогодні недоцільно, тому що це повністю міняє налаштування економіки. От дивіться, на сьогоднішній день ми маємо суттєве зростання виробництва соняшнику або суттєве зростання виробництва кукурузу. Ми ще в 50-х роках намагалися збільшити площі, і це погано вдавалося, коли держава наказним порядком змушувала сільське господарство вирощувати кукурузу. Але і врожаї були менші, і технології були гірші, і увага до цього була гірша. На сьогоднішній день кукуруза – це номер один культура по зернових в Україні. І нікого не потрібно не стимулювати, не змушувати. Ринкова економіка так сприйняла, що попит на кукурузу зовнішній, з боку зовнішніх країн, які використовують її для виробництва, в першу чергу, дешевого м'яса, курячого м'яса, вони використовують кукурузу. Є попит з боку і Білорусі, і з боку Китаю, з боку інших там азіатських країн в значному порядку. І коли аграрії рахують, вони розуміють, що їм вигідніше якби їх вирощувати саме цю культуру. Тому закритися в одному регіоні і сказати, ну давайте так, ми будемо вирощувати одну гречку. Да, так можливо зробити і дотувати цю гречку. Але яка ця користь буде в кінцевому випадку для суспільства? Для маленького регіону це буде деградація, тому що ми не будемо використовувати накопичені технології, ми не будемо давати можливість аграріям отримувати високі прибутки, реінвестувати ці прибутки в інфраструктуру, сплачувати податки, створювати робочі місця і так далі. Ціла низка змін. Тому я вважаю, що замикатися в одному регіоні досить важко. Але регіон може допомагати зв'язку з центральною владою. І тут, безперечно, потрібно відмітити, що це одна з функцій як сільгосуправління обласного, так і державної адміністрації – чути на місцях потреби людей і бізнесу, транслювати до центральної влади і зв'язувати ці канали. Комунікація. Комунікація. Я зараз поясню, що я мала на увазі, коли питала всередині регіону, чи можна регулювати ситуацію. Зараз опримітівлю, так би мовити, до неможливо. Родина, там господиня вдома розуміє, що якщо там, не знаю, є якісь речі, які формують додану вартість, да? Якщо їх зробити з самотужки вдома, то тоді там не запрошуючи там помічницю, яка буде прибирати або готувати їсти, то вона цей процес там зробить дешевшим для родини. Так само в межах регіону. От, до прикладу, у нас виростали там класний врожай, овочів. Є щось, що формує їх додану вартість. Якщо ми їх перевеземо там, де вони виросли гірше, там вже це буде коштувати дорожче. А якщо ми тут у себе їх залишимо, вони будуть для нас не такими коштовними. Ну, логістичні витрати, так. І, мабуть, є ще щось, що вирощує вартість продукту. Чи можна всередині регіону зробити такий, умовно кажучи, банк там, не знаю, продуктів, резерв, який дозволить нам в ситуації критичній або, наприклад, не критичній, а просто балансувати і утримувати ціни на якомусь адекватному рівні? Ну, в деяких країнах є такі резервні фонди, і в Україні довгий час існувало як регіональний резерв, так і державний резерв. Ним займалися і державна продовольча компанія, і аграрний фонд, і такі спроби були, вони були як і по продовольчим культурам, так і по засобам виробництва, по ресурсам, таким як мінеральні добрива, як пальне. Всі 20 років, те, що існує наш холдинг, кожного року був різні такі от резервні моменти. Дійсно, це, мабуть, одна із функцій держави – перерозподіляти і правильно акумулювати ресурси. Чи буде це в кінцевому випадку говорити про те, що це буде дешевше для виробника? Ні. Я вважаю, що тут бізнес і економіка потрібно балансуватись самостійно. Скажімо, якщо ми говоримо про виробництво, наприклад, молока, то у нас в Кіровоградській області, по великому рахунку, Кіровоградська Ласка із молокозаводних переробних великих підприємств і Світловодський. А ми всі купуємо Яготинське. Тобто Яготинське виробляється із молока холдингу Агровіста. Воно їде до Яготина в Київську область, а потім повертається в АТБ
вигляді вже якби пакуночка, да, з усіма транспортними витратами. Так я скажу, що у вартості цього пакету маркетинг займає там 50%, може 20% логістика, да, і 30%, а може то й менше, сировина. Чи можемо ми зекономити? Так. Але тоді ми втратимо те, до чого люди сьогодні звикли. До упаковки, до стандартизації продукту, до маркетингу, до зручності придбання в глобальних маркетах. Тому мені здається, що економіка повинна сама регулювати ціни. І ціна молока і хліба в Кропивницькому, вона, мені здається, справедливо повинна дорівнювати Києву. І справедливо повинна дорівнювати Запоріжжю там, і іншим містам. Тому що якщо будуть перекоси, то це тоді почнеться імміграція людей. Такі історії в рамках світових, вони неефективні. Набагато ефективніше приділяти увагу якимось таким ключовим регіональним питанням. Ну, скажімо, там, формування насіннєвого резервного фонду. Да? Тобто посівного матеріалу, яких певних культур, які для даного регіону для нас цікаві. Або, скажімо, створення додаткових там, при закупівлі якоїсь сировини або проведення державних тендерів, надавати перевагу регіональним компаніям, підтримуючи робочі місця. Отакі заходи, які стимулюють виробництво на місцях, я вітаю. А конкуренція між регіонами, тоді, якщо ми будемо так робити, то по великому рахунку там, Кіровоградська область, викуповуючи там, зерно в якийсь резервний запас, буде конкурувати з якоюсь провінцією Шанхая, яка теж хоче купити це зерно. Ну, це нелогічно. Що стосується цін, мабуть, ви праві, що вони мають бути однаковими, але тоді, відповідно, і заробітні плати теж мають бути плюс-мінус однаковими для того, аби можна було щось робити в тих супермаркетах, окрім як роздивлятися, що там продається. Таку штуку недавно прочитала, вона мене дуже здивувала. Ви мені зараз розказали про яготинське молоко, яке здійснює подорож, поки воно приїде назад додому, вже в такому вигляді, як ми його бачимо на прилавках. Виявляється, що в Британії, ну, виявляється, це ми всі знаємо, що після Брекзиту проблеми з робочими місцями. Зокрема, і з людьми, які раніше могли, як би це сказати коректно, займатися заготівлею м'яса. Тобто від оце от етап від живої тварини так. До, ну, скажімо, стейка, стало нікому в Британії здійснювати. Ці тварини виїздять за межі Британії і повертаються назад м'ясом. Причому це відбувається там аерозв'язком, там транспортом річковим. У них прямо турне відбувається, поки вони назад повернуться м'ясом. Мене це дуже здивувало. Причому собівартість продукції виростає в рази. Ну, власне, чому я про це читала? Тому що люди в Британії про це довідалися і якби переживають з цього приводу, тому що можна ж заощадити, а цього не відбувається. Да, дивна історія економіка, але власне сьогодні і позвали вас, аби експерт нам розтлумачив, чому так чи інакше буває. Про державу ви вже трошки сказали. Ви її вбачаєте як комунікаційником. Наші гості, які приходили раніше, до вас взагалі казали, було б класно, якби нам не заважали. Ну, типу, ми справляємося, окей, але ну, не втручайтесь в наші процеси. Ви все-таки бачите необхідність держави? Звичайно. Комунікаційник і все? Чи все-таки той, хто певним чином захищає агробізнес? Можливо, великому холдингу це не потрібно. Ну, ви самі справляєтесь, але ж середній бізнес, малий бізнес, очевидно, потребує і, ну, скажімо, десь такого протекторату. Вони не мають свого лобі, вони не мають достатньо коштів, щоб захистити себе у випадку форс-мажорів. Я знаю, що аграріїв не дуже спішать страхувати на такий випадок і таке інше. Ну, наприклад, на сьогоднішній день існує обласна програма по відшкодуванню страхування посівів. Обласна програма з обласного бюджету. Я трохи ну, знайомий з обласним бюджетом, тому що пропрацював головою бюджетної комісії обласної ради протягом попереднього скликання обласної ради. Тому я розумію, що потенціал аграрного бізнесу області набагато більший, ніж можливості місцевого бюджету. Це з точки зору якби можливості. З точки зору необхідності підтримувати певні програми, так вони є, тому що, знову ж таки, не одним хлібом. У нас дуже в критичному, на грані загибелі знаходиться сектор тваринництва. Окрім птахівництва, самого дешевого м'яса, і ну, про його користь це ще можна поговорити, багато це окрема якби, історія. А з точки зору тваринництва молочного, з точки зору Яловичини,
то рентабельність і свинини, по великому рахунку, на сьогодні традиційно для України, знаходиться рентабельність цих, цього виробництва на досить низькому рівні. Те, що ви говорили, бажання людей уже в селах займатися домашнім виробництвом, воно також знаходиться на мінімумі. З одного боку, важко дотримуватися тих норм, які санітарних, які вимагає сьогодні держава, в свою чергу, захищаючи дійсно все правильно споживачів. Ці норми важко дотримуватися. З другого боку, цією працею вже мало хто хоче займатися, тому що її дохідність вона нижча, ніж будь-яка там проста робота в місті. Тому підтримувати такі галузі потрібно. І це не маленькі кошти. Скажімо, ми рахували, для того, щоб забезпечити Україну молоком, потрібно близько там виробництва 10 мільйонів тонн на рік. Щоб отримати 10 мільйонів тонн на рік, потрібно інвестувати близько 20 мільярдів доларів в будівництво ферм. На сьогоднішній день це цифри значні, і рентабельність там окупаємось від 10 вище років. Тому ніхто із сільхозвиробників на сьогоднішній день ферми з задоволенням не будують. Будують елеватори на кожному кроку там, під кукурузу. І ми цю далі кукурузу експортуємо, те, що я говорив, до інших країн. Тому підтримка держави повинна бути. Область не може це вирішити своїми коштами. Це тільки на рівні державного бюджету. І така от комунікація, почути, що потрібно, які в нас ініціативи, які в нас можливості, і їх транслювати, отримати ці кошти і реалізувати такі програми на місці, от це ідеальний формат. З точки зору захисту, протягом попереднє скликання Верховної Ради воно наложило заборону на перевірки податкової інспекції. На сьогоднішній день ці перевірки відновилися, і інтенсивність цих перевірок, їх прискіпливість, вона досить непроста. І, можливо, якби про це ще ніхто не говорить, але бізнес не тільки маленький, великий, відчуває сьогодні значний пресинг. Тому що, ну, я розумію, що бюджету потрібні гроші, але якою ціною? І тільки в нашого холдингу є декілька судових справ з податковою інспекцією. Ну, написали акт, ми зрозуміємо, що він незаконний. І не держава від цього не виграє нічого, тому що сплата податків не відбувається, а воно передається до суду і роками розглядається. Ні бізнес від цього не виграє, тому що 2 місяці твоя робота замість аналітики скована відповіддю на ті чи інші запитання. А потім ще 2 роки в судах. Я не вважаю, що це продуктивно. Розширили штат юристів? Да. Це не продуктивна робота. От від такої непродуктивної роботи захист, від свавілля, да, держави, да, потрібен захист. І ми його, в принципі, очікуємо і бачимо це від місцевої влади. Про те, що зараз обговорюють всі і всюди, бо це стосується кожного, подорожчання газу. Як виявилось, коли я готувалась до програми, це не тільки пряма історія, там, ну не знаю, тепер буряк буде складніше чи дорожче переробляти, тому що там задіяне паливо. Да? А виявляється, що світові ринки міндобрив значно піднімуть свою продукцію в ціні, тому що там теж саме газ задіяний для того, аби їх виготовляти. А кожна рослинка, виявляється, має там левову частину вартості от цих міндобрив. Якщо я помиляюсь, то поправте. Це правильно. То як буде жити Україна наступного року, в тому числі ваш холдинг, як ви взагалі розпоряджаєтесь врожаєм, наприклад, у цьому році, чи залишаєте щось, аби там, не знаю, подивитись на коливання цін і думати, що робити далі? Можливо, у вас є якісь поради для колег-аграріїв? Це досить, ну, це одне з самих складних питань. Я не розумію здорожчання газу, яке абсолютно всі розуміють, що це спекулятивне. Собівартість виробництва чи добування одної тисячі кубів газу коштує 2,5 тисячі гривень. А реалізаційна ціна на сьогоднішній день 30 тисяч гривень. Тобто рентабельність 1000%. Ну, вона просто нелогічна. Вона не то, що нелогічна, вона ламає всі економічні зв'язки. І ви говорили про Велику Британію, про цепочки з м'ясом, я вам розповідав про цепочки, про ланцюжки логістичні з молоком. Отакі збої в сьогоднішній економіці світовій – це яскраві приклади, що відбувається щось досить складне і досить з певним стратегічними змінами на декілька періодів.
Тому що, наприклад, з газом, да, його здорожчання в такій значній мірі призведе до здорожчання добрив. Здорожчання добрив призведе до здорожчання собівартості. Здорожчання собівартості призведе до здорожчання зерна. Здорожчання зерна призведе до навантаження, перекладеться це все на домогосподарство. Тобто, в кінцевому випадку, зерно, яке поїде в Китай, я чому говорю про Китай, як один з основних імпортерів сільськогосподарської продукції в світі, поряд з Індією. Люди, які там отримують заробітну плату, зможуть зменше купити вже якихось товарів, вони стануть біднішими, для того, щоб, а вони звикли жити на певному своєму рівні життя, вони підвищують продукцію, ціни на свою продукцію. І в цьому ланцюжку є два варіанти економічного розвитку. Або абсолютна інфляція на все, ну все здорожчає на кожному кроку. І це може зупинитися тільки великою кризою якоюсь, або скороченням споживання товарів. В будь-якому випадку, так чи інакше, через інфляцію, через ціни, або через відмову від товарів, ми повинні, світ в цілому, повинен прийти до скорочення споживання товарів. Ну навіщо кожного року купувати новий айфон? Якщо потрібно зробити такий апарат, да, який буде працювати там 5 років мінімум. Навіщо кожного року там або кожні 3 роки міняти автомобіль? Повинен автомобіль, який буде працювати 10 років, він буде технічно справний і доступний. Світ запутався трохи в оцій гонці виробництва і споживання, яку нав'язали нам з західних країн. Да, це всім було цікаво, тому що це дозволяло швидко заробити кошти і розвивати власні бізнеси, і розпочинати їх, але витрати енергоресурсів призвели до того, що в кінцевому випадку ми скільки генеримо тепла і викидів карбону в атмосферу, що ця планета вона почала деградувати. І от мені здається, що ці цепочки, ці ланцюжки, про які ми говоримо, в кінцевому випадку повинні людям сказати «стоп». Ну, сповільніться, менше споживайте. Тому стосовно добрив, деякі заводи в Європі зупинилися на місяць. Один місяць – це досить суттєво, тому що все, це значить, що все, вже на один місяць будуть протерміновані терміни постачання добрив. У аграрів є два шляхи, буквально два. Або вірити в те, що ціни зростуть і компенсують їм зростання собівартості, або зменшувати кількість добрив. І дати якусь пораду, я тут не можу, кожен вибирає самостійний шлях. Але і одне несе в собі ризики скорочення врожайності на наступний рік, якщо відмовитися від внесення добрив. І інший чинник, якщо повірити в те, що ціни зростуть, а вони не зростуть і впадуть, призведе знову ж таки до збитків аграріїв і знову, можливо, не на цей рік, а на наступний, знову ж таки скорочення виробництва. Тому ця інфляція, вона призведе до скорочення виробництва. Можу з великою вірогідністю говорити, що наступного року так. І тільки скорочення виробництва дасть можливість зупинити інфляцію. А так, загалом, це досить складний інфляційний процес. І від якого виграють на сьогоднішній день те, що я бачу, переважно ресурсоутримуючі країни. Ви говорите зараз велетенськими масштабами, і це логічно. Але, знову ж таки, заземляючись, да, маю сказати, що вже на сьогодні зафіксовано міжнародною організацією ООН FFPI, що ціни на продовольство зросли на 32% за рік. І це максимум останніх 10 років. Так. Поки діло до айфона дійде, або до заміни авто, яке прослужило вже 3 роки, то ми ризикуємо втратити, ну не знаю, населення через його погане харчування, неналежне лікування і т.д. і т.п. Ось що мене в першу чергу лякає. А вже потім, так, звичайно, мабуть, будуть ну, там, звернена увага на ті процеси, про які ви говорите. І це логічно, до там, зменшення споживання і взагалі прийти до якоїсь уже нарешті там, поміркованої не знаю, господарювання на планеті, в державі, там, в регіоні і в родині. Мене швидше станом на зараз цікавить питання ціни на найнеобхідніше для українців і для мешканців Кіровоградщини в тому числі. Типу, як бути при таких от обставинах зовнішніх, не тільки в частині інших областей, там, а в частині інших держав, загальної картини світової.
Не сказали ви нічого втішного. Я дуже на це сподівалася. Про ринок землі ми не можемо не поговорити. Та чудово. Значить, близько 60 мільйонів гривень кредитів залучили аграрії, запропонувавши банком в якості застави 584 гектари земель, 1009 гектари земель сільгосппризначення. Про це повідомляє заступник міністра аграрної політики. Іншими словами, він говорить про те, що от тепер аграрії мають землю, яку вони можуть лишити в заставу і отримати гроші. Так. Це аграрії потужних холдингів. А що робити людям, які господарюють, ну, бізнесменам від землі середньої ланки? Те саме. Чи... Насправді ж земля не продає. Ну, якщо ми говоримо про ринок землі, то він знаходиться тільки в рамках не холдингів, а фізичних осіб. На сьогоднішній день юридичні особи не можуть купувати землю. Кожна фізична особа може купити до 100 гектарів. На сьогоднішній день 100 гектарів – це, ну, скільки? 200 тисяч доларів. 200 тисяч доларів – це вартість квартири в Кропивницькому, ну, елітної, скажімо так, да? Або будинку в Кропивницькому. Тому, я думаю, то подивіться, хто в Кропивницькому володіє елітною нерухомістю. Ці люди, для них, я думаю, не складає складнощі купувати землю. Ну, точно так же для аграріїв. Для розуміння, там, один трактор чи один комбайн коштує 200-250 тисяч доларів. Ну, будь ласка, якби, купи не комбайн, купи землю. Я не бачу тут взагалі ніякої складності для аграріїв купувати. З кредитами взагалі немає питань. Працювали аграрні розписки, будь ласка, не треба навіть було ніякої особливої землі передавати заставу. Просто передай майбутній врожай, отримай кредит. І це працювало. Просто є аграрії, які працюють, на відміну від агровісти, з готівкою, не декларуючи свої доходи. І вони, їм не мають, що показати банку з балансу. Так, да, такі є. Ну, зато до них не приходить податково, тому що нема що перевіряти. Да? У них нульовий баланс. Да? І вони не можуть взяти кредити. Ну, то їхні питання. Для них, для цих аграрів держава має іншу функцію. Вона для них не функція там захисту, да, а функція, не знаю чого, паспорту. Тобто ви маєте на увазі, що сьогодні і великий бізнес в частині купівлі-продажу землі, і потужні холдинги є рівнозначними гравцями? Так, звичайно, абсолютно. Ну, я ж ще раз підкреслюю. Вартість 100 гектарів на одну особу – це вартість комбайну. Практично кожен фермер на сьогоднішній день має дорогий, дешевий, але має комбайн. Ну, замість комбайна купа землю. Я не бачу тут складності. Якщо в нього не вистачає коштів, в нього повинен бути відповідний офіційний дохід, баланс. Да, він от піде в банк і отримує кредит. Банки з задоволенням будуть такі кредити надавати, під землю особливо. Ну, в мене ідея яка? Чим більше оберт коштів, тим так. більше імовірності витягнути щось, або там, скажімо, там якусь частину вкласти в розвиток, ніж коли оберт цих коштів менший. От в я розвиток, з цієї точки зору. В розвиток взагалі тут простіше, тому що якщо це розвиток придбання техніки чи будівництва елеватору, це окремі банківські. На сьогоднішній день, порівнюючи як 20 років назад, ми для того, щоб купити в Німеччині напряму комбайн, повинні були там 2 місяці важко працювати, отримувати там чуть ли не ліцензії в НБУ. Ніхто якби не розумів, як ці свіфтові платежі проводити. На сьогоднішній день це працює досить швидко. Практично за один день, за тиждень можна отримати будь-який кредит аграрію на придбання техніки. Але підкреслю, маючи офіційні доходи, маючи офіційний баланс прибутковий. Якщо таких офіційних доходів немає, то це важко зробити. І, ну, звісно, тоді людина існує поза законом, да, в іншому вищому площині, і там вже працює так, як зможе. Як ви зустріли можливість купувати, продавати землю? Ми якби розуміли, що рано чи пізно це буде. Єдине, що ми не розуміли, яка буде реакція з боку людей, ну, бажаючих продати землю. Тому на сьогоднішній день ми абсолютно, скажімо так, нормально зустрічаємо пропозиції, які надають нам наші орендарі, і спілкуємося з кожним, приділяємо увагу кожному, розглядаємо. Повірте, кожна ситуація – це окрема людина своєю історією, своїм шляхом, да, своїм рішенням. Вона потребує індивідуальної уваги. Це дуже важливо. Тут немає шаблону. Хоча у нас були пропозиції, скажімо, деяких компаній з Києва, які говорили, що і в Києві ті, хто раніше купував київські квартири, здавав їх в найм, на сьогоднішній день зацікавлені в придбанні землі. Тобто їм навіть не цікаво, де земля знаходиться. Їм не цікаво, хто її продає. Їм цікаво, скільки, яку орендну плату вони можуть отримувати за цей гектар
на сьогодні. Тому на сьогоднішній день... який механізм? Вони купують і здають в оренду вам, наприклад? Їм головне, щоб був користувач, який буде за цю землю доглядати. На сьогоднішній день це в Україні стає настільки ж таким масовим чи популярним, як свого часу біткоін. І тому я думаю, що цей ринок буде розвиватися десь в такому ж напрямку. Ну, тим не менш, більшість людей, які володіють землею, це мешканці Кіровоградщини, і вам доводиться з ним постійно спілкуватися, тому що це люди, які віддали вам, довірили вам роботу на своїй землі. Головна тема між тими, хто володіє землею, та тими, хто бере її в оренду, скільки буде оплата, і як вона вчасно буде, і таке інше. Ну, є така теорія, що орендар ніколи не молодець. Що зазвичай люди кажуть, що він має або має можливість, або він повинен платити більше. І виникають на цьому тлі конфлікти. Як ви вирішуєте їх? Ну, спілкування, тільки спілкуванням з людьми. У нас взагалі конфліктів як такових немає, є тільки дискусія, обговорення, який це повинен бути рівень оренди. Тому кожному із своїх орендарів ми гарантуємо в договорах про те, що рівень орендної плати може переглядатися кожного року. Я скажу, що ми, підписуючи договори на довгостроковий термін, прописуючи там фіксовану орендну плату, розуміємо, що вона може змінитися в будь-який момент. І люди цінують цю нашу відвертість, що ми готові переглянути її щороку і переоцінити кожного року. І головний критерій тут, що це повинно відповідати ринкові ціні в регіоні. Інколи є регіони, де ми формуємо цю ціну, здаємо тонни, йдемо вперед, і за нами підтягується інші. Демпінгуєте? Ні, ми не демпінгуємо. Ми визначаємо справедливу вартість по відношенню до сьогоднішньої ситуації на землі. Скажімо, попередній рік збитковий, в якому в нас було близько 25 тисяч гектарів кукурудзи, і кукурудза минулого року вона згоріла, і компанія понесла значні втрати, отримавши там близько 3 тонн врожаю на гектар. Але інші культури вони дали прибуток. Тому, скажімо, попередній рік він був складний. Ми не переносимо, ми минулого року розрахувалися вчасно, все до кінця року. Ми не намагаємося не переносити свої складнощі на пайщиків. Деякі компанії це роблять. Ну, але знову ж таки, тут потрібно спілкування. Ми можемо сказати, давайте зачекаємо, там пройдемо складний шлях, і ми потім все вам компенсуємо. Спілкування, тому що ринок дуже живий. Успіхи компанії відчувають власники земельних наділів? Звичайно, це відображається більше на соціальній політиці, тому що до створення ОТГ практично лідерські функції в регіоні мали сільхозвиробники. Будівництво нових доріг, проведення заходів, підтримка соціальних закладів, дитячих садків, ФАПів і шкіл. Це все ми робили. І дійсно, якби проведення масових заходів, там, для святкування Дня села, чи Незалежності, чи новорічних свят, подарунки дітям до школи, ремонти шкіл, ремонт якихось доріг. Це якби була наша соціальна відповідальність і навантаження. Сьогодні ОТГ стаються більш і більш самостійними, більш того, керівників, нова генерація керівників ОТГ, вони зацікавлені в позитивному своєму іміджі, і вони вже якби також намагаються бути ініціативними і вирішувати ці питання самостійно для того, щоб мати певну вдячність і визнання з боку людей. Ми вже все менше і менше в цьому приймаємо участь. Нас просто не залучають, ОТГ справляється самі. Ми платимо податки. Тому раніше це було таким чином. Да? В майбутньому я вважаю, що ринок буде вимагати якоїсь іншої схеми, успішний чи неуспішний рік. Але головне, щоб для орендаря не відчувати, що рік був неуспішним. Тобто тут, скоріше, стабільність, вона має вищу цінність, ніж один раз великий заробіток. Чи відчували ви коли-небудь на собі рейдерські атаки? Тому що, коли до нас приходять правоохоронці, то ми і про це говоримо багато. Ну, регіон аграрний, ясна річ, що розповсюджено саме такий вид злочинної діяльності. Що розуміти під рейдерською атакою? Тобто, коли ми, скажімо так, господарюємо в певному регіоні і приїжджають там молоді хлопці,
спортивної натури і пропонують орендну плату вдвічі вищу, і в них немає ні бази технічної в цьому селі, да, немає ні історії в цьому населеному пункті. Вони просто або вони наклеюють на стовбах об'яви, що ми там дорого купимо пай, і це було ще до ринку землі. Тобто вони відверто декларували, дорого купимо пай. Це є рейдерський захват? Ну, мені важко оцінити. Це, скоріше, є недобросовісна конкуренція. От я вважаю рейдерським захватом, це спланована, масштабна дія з використанням силових і незаконних і порушенням закону дій. Це я вважаю, ну, повноцінне рейдерство. Масштабне і велике. А отакі недобросовісна конкуренція, я думаю, кожен сільгоспвиробник стикався з тою чи іншим видом незаконної конкуренції. Тут ми вирішуємо в робочому порядку. Ви є депутатом обласної ради від фракції ЄС. Кіровоградський. Так. Навіщо вам це? Ну, це, якщо вдаватись в історію, я думаю, що після революції гідності 2014 року в усіх було якесь враження, щось відбувається, да, щось змінилося. Я особисто ще в грудні місяці декілька разів відвідував Майдан, і для мене дійсно це було таке енергетичне враження, от це незабутнє, мабуть. Такі враження там декілька разів в житті відчуваєш. І Майдан дійсно він на мене справив враження масштабності своєї єдності. З одного сторону, це хаос, з другої сторони, це хаос має певний вектор, певну ідею, і всі люди об'єднані і діють заодно. Тому після того, як ми вже перейшли від революції, по суті, до побудови нової держави і її відновлення. А потім в більшій мірі те, що з військовими діями антитерористичної операції, то для мене, ну як і для всіх, мабуть, був питання: а де ти бачиш себе? Да? Де твоє місце? Тобто твоє місце як чоловіка призовного фіку повинно бути либо там, або там, або тут. Або ти корисний тут, або ти корисний там. Я поважаю всіх хлопців, які на той час, там, залишивши родину, залишивши свої якісь обов'язки, взяли зброю до рук і захищали країну. Це був справжній вчинок. Я собі також задавав таке питання. Де моє місце? І на той час я розумів, що у мене в 2014 році народився син, я розумів, що моє місце захищати тут країну. І яким чином, що я можу зробити? Ну, звісно, якби ми приймали участь там, в якихось волонтерських програмах, допомагали, там, ремонтували БТР, відправляли туди техніку, гуманітарні конвої. Через те я питаю, у вас і так уже є інструмент? Ну, мені на той час здалося, що це, ну, зміни, і я можу там бути корисним. Тому, будучи в партійному блоку Петра Олексійовича, да, я прийняв таке рішення, це наш головнокомандувач, і я разом з ним і разом з командою захищаю тут країну. Так, як можу. Можу, якби, ну, не так, як би хотілося, да, але так, як можу. А отримавши досвід, тобто, дякуючи колегам, мене обрали головою бюджетного комітету, у мене є певний фінансовий досвід, я зрозумів, що справді ти можеш тут бути корисним, і я пишаюсь тим, що разом з обласною адміністрацією ми реалізували обласна лікарня, дитячий театр, дитяча обласна лікарня, початок будівництва доріг масштабний. Ну, проєктів насправді там було реалізовано досить багато і масштабних. Капітальні інвестиції тоді були в Кіровоградській області, ну, найбільш великі за всю історію незалежності. І це роки, по суті, антитерористичної операції і становлення бюджетів. Я пишаюся цією роботою попереднього скликання. У нинішньому скликанні, коли ви в меншості, ви вважаєте це ефективним інструментом для себе, депутатство? Для себе персонально? Ну, для себе. Ми ж про вас говоримо, як функціонера. Я ще не визначився, не знаю. Так складніше. Так набагато складніше. А загалом, обласна рада – це більше політика чи функціонерство, з вашої точки зору? 50 на 50. Все, що відбувається в залі – це чиста політика.
все, що забувається поза залом, це чисте функціонерство. 50 на 50. Ну, зал – це невід'ємна частина обласної ради. І з свого досвіду, знову ж таки, попередня робота відрізняється. От якщо в попередньому скликанні зал це було виключно для однієї, там практично для двох політичних сил, щоб щось попробувати про себе заявити, то на сьогоднішній день, в сьогоднішньому складі, це трохи складніше. Баланс став важчим, і обласні адміністрації стали працювати дійсно складніше. Тому що об'єднати зал в сьогоднішній структурі дуже важко. Ви в 2020 році реалізували проєкт, про який говорила вся Україна. Я зараз про баржу, яка є рекордсменом за своєю величиною і потужністю. Так. Уже ви його реалізували за часів нової влади. У вас є з чим порівняти. Як взагалі до цього процесу дотична була влада, якщо вона була? І чи потрібна вам була її підтримка? Ну, звичайно, з усіх дозвільних процедурах влада приймала участь. Так, да, я про це. І дійсно, мені здається, що ми цей проєкт реалізовували разом з заводом, який мав уже проєкт будівництва баржі ще до цього. Да? Але до цього йому було його реалізувати досить важко, тому що вони розуміли, що є Укрзалізниця. От на сьогоднішній день в Україні відправної точки Укрзалізниця. І Укрзалізниця, вона формує там завжди на все свою ціну, і баржі, по суті, конкурують з нею. І отримати дозвіл на будівництво барж і на їх не просто будівництво, а на їх експлуатацію, це ж інженерна конструкція, да, вона повинна бути сертифікована, на її експлуатацію в попередній владі це було дійсно ну, важче, тому що це заважало, мабуть, ну, і Укрзалізниці, і іншим афілійованим там, структурам. Да. На сьогоднішній день це реалізувати набагато легше, демократичніше, простіше, прозоріше. І мені здається, що цей проєкт був дійсно ефективно нам зроблений. Це баржа побудована в Україні, тому що до цього у нас були декілька, ми купили два буксира, придбали два буксира, які вироблені в Голландії, і баржі, які вироблені в Франції та Голландії, тобто з їхнього металу, з їхньої робочої сили. Ми заплатили за кошти, підтримали, по суті, економіку цих країн. То тут ми пишаємося цим проєктом, що це було зроблено в Україні. Дійсно, бюрократичні процедури, вони були для нас нескладними. Баржа, зелена енергетика, не знаю, тваринництво, садівництво, чим тільки не займається агровіста. Які ви маєте плани? От, наприклад, Україна збирається експортувати ікру та морепродукти до Саудівської Аравії. Організували таку можливість нам, керманичі нашої держави. Може, у вас є що експортувати в Саудівську Аравію? У нас, безперечно, є що експортувати до Саудівської Аравії. І це країна-лідер регіону. І з точки зору там, кількості підписаних контрактів, можна якби, це по кількості сказати, да, ми якби, справилися, ми там, багато чого підписали. Наші, якщо говорити про плани агровісти, ну, мабуть, якби, важко говорити про недоцільно, мабуть, говорити про свої плани до того, як ти їх реалізував. Тому мені хотілося говорити, мабуть, більш про перспективу України. На сьогоднішній день, от на зустрічах з виробниками засобів захисту і іншої технологічної продукції для сільського господарства, я кожен мені задає питання, що ви будете робити з добривами? Як ви будете справлятися з цією собівартістю в майбутньому? Які ваші плани? Тому що для світу глобально необхідно, щоб виробництво сільськогосподарської продукції збільшувалося. Тому що ми кількість населення зростає, ми не досягли балансу, коли у нас відсутні там голод і недоїдання або нормальне харчування. Тому для всіх важливо, як буде розвиватися економіка України цілим. Я в цілому я б хотів би говорити, які там були б, мабуть, правильні плани в цьому напрямку. І з другого боку,
Важно говорити, які умови ми можемо використати на сьогоднішній день, тому що всі говорять, звертаю увагу на необхідність зменшення вибросу карбону в повітря і сільське господарство, яке з одного боку виробляє кислород, з іншого боку споживає. От для мене було, наприклад, відкриттям, що пари, які раніше часто застосовували, для мене було це технологічне відкриття, це нетто площина, яка генерить виброси вуглекислого газу в повітря. Просто пар, просто зорена земля. І ефективне використання земель на сьогоднішній день, скажімо, для України дуже важливе питання амброзії, яка а, алергічна, б, вона стримує нас в експорті в певні країни. Тому я вважаю, що на найближчі часи ми повинні, знову ж таки, повертаючись до роботи, до дискусії з технологічними компаніями, вони більшість декларують, що аграрії повинні збільшити на 20% врожайності без використання додаткового поливу, без використання додаткових добрив. Тому на найближчий час ми говоримо про збільшення врожайності. Органічно, без добрив. Без додаткових добрив. Угу. Принаймні в той кількості, яка є на сьогоднішній день. Ефективне використання цих добрив. Збільшення врожайності, ефективне використання ресурсів і оптимізація праці, полегшення праці в сільському господарстві. Це те, на чому Україна і світ повинен бути. І енергоефективність в усіх напрямках. Починаючи від того, що вже реалізовано в області проекти біогазу, закінчуючи простими шляхами зменшення використання пального і ресурсів як такових. Це напрямки, для яких сільське господарство України повинно найближчим часом приділяти увагу. Я чому питаю вас? Тому що, наприклад, коли ми з Бродським розмовляли, і він розказав про свої плани і наміри, то це безпосередньо торкалося розвитку того регіону, де вони збираються працювати. Тобто, там згідно того, що вони запланували, там прямо буде невелике містечко таке, яке буде обслуговувати підприємство, яке вони планують підсилити, бо воно там уже є, але стане ще потужнішим. Ось чому. Ваш успіх – це успіх регіону в тому числі, в тій чи іншій формі, в тому чи іншому прояві. Відтак, я бажаю успіху вашій компанії і Кіровоградщині, Україні в цілому. І дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Дякую. Ще раз зі святом, з наступаючим Днем працівника сільського господарства. Спасибі.